Ось говоримо про унікальний футбольний клуб «Каскад», якому 10 років виповнилося. Всі броварчани називають пацанів, да і тренерів каскадерами. Ну, а у каскадерів почесний президент, пане Олеже. Тому що ви теска головному тренеру і президенту Олегу Трухану. Чи все ж таки, от як ви дійшли до того, що стали почесним президентом дитячого клубу? Ваші колеги-депутати всі знаходять якісь федерації. Це ж іміджево, це ж престижно. На дітей не дуже звертають увагу. Насправді, з «Каскадом» я познайомився десь більше року тому. Це було дійсно випадково, тому що дуже багато і тренерів будь-яких клубів, і не тільки футбольних, звертаються достатньо часто до депутатського складу з пропозицією допомогти. Так само було і з «Каскадом». Я був рік тому теж на святкуванні Нового року. Мені дуже сподобалась атмосфера, дуже сподобався тренерський состав. Ну, а те, що я займаюся по району взагалі підтримкою молоді і спорту, це не секрет. Да, я будую і спортивні зали за особисті кошти, допомагаю боксерам, в тому числі. Я вирішив спробувати допомагати їм. І я вам скажу, що я дуже задоволений співпрацею, тому що всі кажуть, от спорт – це дуже важливо для того, щоб виховувати молодь. Так, це важливо, але не тільки сам спорт по собі. Дуже важливо, хто саме викладач, хто саме тренер. Тому що наставник, він саме формує особистість дитини. І оцей клуб «Каскад», да, він дійсно, я вважаю, впливає дуже позитивно на діток, тому що, поспілкувавшись з тренерським складом, можна 100% сказати, що з дітей будуть виховані особистості, да? Люди, які потім будуть мати честь, гідність, порядність. А це дуже важливо, да? Тому що, ну, я скажу, просто сам по собі спорт – це ще тільки 30% успіху. Ну, ви маєте досить такого життя. Саме «Каскад», він навіть на рівні Київської області, це найбільший клуб. І він вже тримається 10 років, я вам скажу, це результат, і це результат не просто там аби який, да, тому що, як вважається, що дійсно клуби подібного масштабу, і вони часто тримаються не більш там 3-5 років. «Каскад» вже відсвяткував вчора 10-ту річницю. Це було дуже класно. Я бачив на обличчях дітей задоволення щире. Я бачив на обличчях батьків задоволення. І я вважаю, що допомагати такому клубу – це класно. Це зовсім не означає, що якщо я почесний президент клубу «Каскад», я не буду допомагати іншим. Я, звісно, за те, щоб діти і всього міста Бровари, і Броварщини мали однакові умови для занять. А що стосується тренерського викладацького складу, то, звісно, над цим треба працювати. Отут, до речі, у вас когось би, мабуть, хто із спортом не знайомий, трошки знітило би те, що зовсім молоді тренери. Але мені здається, вони ж ростуть разом з дітьми. Дуже цікавий колектив початка таких молодих. Ви знаєте, президент клубу Олег Трухан, він людина, яка формує цей колектив. І те, що тренери молоді, це не проблема, тому що вони навчають зовсім-зовсім маленьких дітей. Результати у клуба є. І результати, до речі, дуже непогані. Це рекордні, я б сказав. Так, я буду абсолютно привів рекордні результати. Тому я вважаю, що молоді люди – це непогано. Бо вони ще можуть бути, як кажуть, не знищені системою. Бо іноді людина, коли пройшла все життя, вона, да, вона спеціаліст гарний, вона дуже багато знає. Але всі ці номенклатурні чиновничі перипетії, вони іноді в людині знищують саму собі людину. Да? А тут ці молоді люди, немає. Особистості немає. Да? Тобто є залежність від влади, залежність від впливу, що де сказати, кому, як кажуть, прогнуться. А тут ці люди, ну, на обличчях їх написано просто, що це свободолюбиві, нормальні люди, які сформують з цих дітей таких самих людей, як вони. Лідерів. Ну що ж, пане Олеже, дуже добре і велике вам спасибі за те, що ви так поставилися до «Каскаду», який ми знаємо, любимо, і ще 5 років тому працювали, показували, як вони там тренуються. Є умови, немає, але 500 дітей – це дуже-дуже здорово. Так що будемо рости разом з «Каскадом». Спасибі вам.